Третє засідання 10-ї сесії Хустської районної ради 7-го скликання виявилося напрочуд спокійним та святковим. Перше, тому що депутати попрацювали плідно, конструктивно та злагоджено на депутатських комісіях напередодні. Друге, бо сесія відбулася у свято Вознесіння Господнього та у День вишиванки. Тож без вітань цього сесійного дня також не обійшлося. Стосовно ж винесених на сесію питань, то стартували вони, як зазвичай, із бюджету. Приекономили трошки кошти державні на безпосередньо імовірне, так скажемо, поки що підняття заробітної плати, яке чекаємо, що у другій половині 2018 року воно ж все-таки буде. Ну і закрили безпосередньо ті борги, які в нас є. Це борги за теплопостачання у районній лікарні, це виділення коштів на пільгове лікарство. Майже 300 тисяч гривень ми виділили на утримання апарату управління сільських рад району. Хотіло би нагадати, що на попередній бюджетній сесії, зокрема за ініціативи депутата районної ради Івана Васильовича Канюки, було прийнято рішення про виділення коштів на реконструкцію вбиральні у навчальному закладі у селі Шаян. І сьогодні нам довелося вносити певні корективи відносно назви проекту. Крім того, обранці прийняли ряд рішень про фінансування різного роду програм, а також виділили додаткові кошти на покращення матеріально-технічної бази загальноосвітніх шкіл, утримання адмінбудинку ради та приведення до ладу його прилеглої території. Відтак, зміни до головного фінансового документу депутатами внесено з урахуванням усіх пропозицій та доповнень. За 19-0 утрималось 0, не голосувало 1, рішення прийнято. Говорили під час засідання про еколого-санітарний стан у районі та шляхи його покращення, дорожню ситуацію та газифікацію, зокрема. Позаяк щодо останнього тривали гучні дебати навколо окремих нововведень. По всім питанням «Слуги народу» прийняли відповідні рішення. Щодо газового вирішили наступне. Звернення до НКРЄ і центральних органів державної влади з приводу неправомірних дій, на нашу думку, і зловживання своїм монопольним становищем газотранспортних компаній, зокрема, щодо зобов'язання нас, бюджетних установ, встановлювати модеми для обліку газу, що потягне за собою величезні видатки по районному бюджету. Також йшла мова про реорганізацію частини штатного розпису Хустської районної стоматологічної поліклініки шляхом переведення в хозпросрахункове відділення. В результаті Рада вирішила рекомендувати райвідділу охорони здоров'я змінити систему фінансування переведенням частини працівників із бюджетного фінансування на господарське. Що торкається двох питань, які безпосередньо сьогодні також гостро звучали, це доведення до відома депутатів Хустської районної ради, рішення судів відносно позовної заяви бувшого заступника голови районної ради Рогоча Івана Юровича і бувшого голови районної ради Пацкана Олександра Михайловича, тому що їм відмовлено у тих вимогах, які вони ставили до районної ради. Нагадаємо, Іван Рогач позивався з тим, аби його поновили на роботі і виплатили заробітну плату за час вимушеного прогулу. А Олександр Пацкан звернувся у суд із позовом про визнання протиправним та скасування рішення Хустської райради і також поновлення його на роботі та стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу. Всі без виключення питання були проголосовані. Ми отримали сьогодні конструктивну роботу, зокрема і що стосувалося медичної реформи, яка зараз проходить у нас. Зокрема, це і взяття до відома рішень суддів Хустського районного суду відносно позовів колишнього голови і заступника голови районної ради.